17 лютого Косово відзначило свою першу круглу дату. 10 років тому чинний президент країни Хашим Тачі оголосив про незалежність регіону. Косово називає себе наймолодшою країною Європи. Наприкінці 90-х тут почалося збройне повстання косовсько-албанських сепаратистів. Югославські збройні сили відповіли жорстоко. Проте тільки після того, як втрутилось НАТО та розпочало повітряну операцію, конфлікт закінчився. Тоді Косово взяла під свій захист Організація Об'єднаних Націй. Нині держава є потенційним кандидатом на вступ у ЄС. Незалежність регіону визнали 110 країн. Разом з Сербією республіку не визнають також Росія і Україна. Є й олімпійські досягнення. Першу золоту медаль для країни принесла дзюдоїстка Майлінда Келменді. Це сталося в Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Такі події утверджують республіку на міжнародній арені. Середній вік населення Косово всього 26 років. Демографічно це наймолодша країна в Європі. Проте й одна з найбідніших. Десятки тисяч молодих людей їдуть працювати за кордон. І тільки окремі мріють залишитися жити у своїй країні. Усі ми не тільки як політики, але як громадяни відповідаємо за будівництво нової держави. У нас маленька країна, але в неї величезний потенціал. У нас чудова, розумна молодь. Нам потрібно створювати для них можливості та будувати нашу державу. За 10 років після одностороннього проголошення незалежності Косово все ще має чимало проблем, як економічних, так і політичних. Внутрішньодержавні інститути та конкурентноздатна економіка тут тільки формуються. Цьому перешкоджають корупція та брак іноземних інвестицій. Проте громадяни не втрачають надію та працюють над будівництвом своєї держави.